Четвер триває 19-та на годинниках, і час знати більше про події у столиці. Це СТН у студії Наталка Супік та Леся Шинкаренко. Добрий вечір. І далі розкажемо про таке. Обережно, новий вид валютного шахрайства. У Києві в чоловіка поцупили 200 тисяч гривень. На які вигадки йдуть зловмисники? Обіцяли комунальний, побудували приватний. На Троєщині люди обурені. Забудовник передумав передавати дитсадок на баланс міста. Катерина Білокур, Євгенія Мирошниченко, Левко Лук'яненко. Їх не зламав страшний 33-й. У Києві відкрилася виставка до 83-х роковин Голодомору. У Києві з'явився новий вид валютного шахрайства. Зловмисники за підробними документами орендують офіс нібито для пункту обміну валют. Дають оголошення в інтернеті про привабливий курс і чекають клієнта з великою сумою. А потім зникають із грішми через інші двері обмінника. Зокрема, таке сталося поблизу центрального залізничного вокзалу. Злодії забрали у чоловіка 200 тисяч гривень. Фальшивий пункт обміну був звичайним кіоском на ринку, на вікнах – емблеми долара, усередині відеокамера. Чоловік-касир за віконцем взяв у клієнта гроші, на спеціальному апараті перерахував і вийшов з купюрами у сусідню кімнату. За кілька хвилин потерпілий запідозрив неладне, спробував відкрити двері до касира, але ті вже були заблоковані. Вибивши фанеру і відкривши шпінгалет, чоловік побачив у приміщенні драбину та діру у стелі. Ні молодика, ні грошей, звичайно, не знайшов. Продавці сусідніх магазинів повідомили, що нові орендарі кіоску з'явилися на ринку за 4-5 днів до інциденту. Також може бути такий варіант, що шахраї використовують підроблені гроші, гривні, для того, щоб показати особі, що ось дійсно в нас є гривні, ви нам даєте свої долари, ми вам віддаємо наші гривні. В подальшому гривні ніхто не віддає, і потім виявляється, що ці гривні підроблені. Для того, щоб зникнути злочинцям, необхідно не більше 30 секунд з місця скоєння злочину. Враховуючи, що такі випадки не поодинокі останнім часом, правоохоронці звертаються до громадян з проханням бути обачними і обирати пункти обміну валют перевірені, які мають рекомендації ваших знайомих. Чи хоча б підійдіть і запитайте сусідні магазини, кіоски, чи довго працює цей пункт, чи є він рекомендований, чи багато в нього клієнтів. Сьогодні з початку доби у зоні АТО зареєстровано 11 ворожих обстрілів українських позицій, повідомляють у штабі. Бойовики застосовували міномети різних калібрів, а також гранатомети на Луганському та Маріупольському напрямках. А на Донецькому по наших позиціях у районі Опитного стріляв снайпер. Нагадаю, вчора унаслідок ворожого обстрілу Мар'їнки загинув український військовий. Замість комунального дитсадочка, приватний, в одному з нових мікрорайонів Троєщині забудовник божився спорудити дошкільний заклад і передати його на баланс міста, однак виконав лише першу частину обіцянки. Мешканці обурюються і влаштовують пікети. У ситуації розбирались наші журналісти. За проєктом тут мали бути дитсадок, школа і стадіон. Однак мікрорайон завершують будувати, а соціальної інфраструктури майже немає, окрім дошкільного закладу. Він розрахований на 280 дітлахів і за планами мав належати місту. Втім, замість комунального тут буде приватний садок, скаржаться мешканці. Нам построили садик замечательный, но его сейчас обещали делать его государственным, а сейчас его делают частным. Ходят слухи более 5000 гривен в месяц, а это сейчас не посильно большинству людей. Звести садок і передати його на баланс міста забудовник пообіцяв ще 2014-го. Тоді це був компромісний варіант між мешканцями нового житлового комплексу і будкомпанією. Адже фірма змінила генплан мікрорайону і замість спортмайданчика і паркінгу почала зводити чергову висотку. Тривалий час новосели блокували будмайданчик. Зрештою консенсус знайшли. Було винесено протокольне доручення у 2014 році, що забудовник за власні кошти починає будувати дитсадок і передає його потім в комунальну власність за рахунок, а понесена вартість, якби понесені кошти, йому зараховують за рахунок пайової участі. Нині садок з меблями і незабаром готовий прийняти малечу. Втім, заклад не можуть передати комунальну власність. Але як зараз з'ясовується, що немає механізму передачі садочку за рахунок погашення пайової участі.
У будівельній компанії коментувати ситуацію на камеру відмовились. Телефоном повідомили, вони не проти, щоб місто забрало на баланс новозбудований заклад. І навіть запевнили, що цей процес вже триває. Однак у КМДА розповіли, що проблема саме із забудовником. Сам забудовник не хоче просто передати дитсадок комунальну власність. Він хоче, щоб ми зарахували йому цей дитсадок за рахунок пайових у майбутньому. Але на сьогодні немає у міста механізму сплати чи компенсації пайових, які, можливо, виникнуть у майбутньому. Нині тривають переговори з компанією. Проблеми намагаються вирішити і в бюджетній комісії. Місто налаштоване оптимістично. Ми зараз розглядаємо всі можливості для того, щоб мешканці Троєщини мали можливість безкоштовно навчати дітей. Це ключове завдання. Яким чином ми це будемо реалізовувати? Це вже питання до переговорів, які ми зараз ведемо з забудовником. Потрібно близько 2 місяців, аби врегулювати питання, додають у КМДА. За планами, малеча у новий дитсадок прийде вже в лютому. Богдан Берненко, Олександр Козуб, телеканал «Київ». Студенти університету імені Шевченка збунтувалися після новини про перенесення сесії майже на місяць. Що не влаштовує студентів і чим викликане рішення ректорату? Юлія Почивалова. Юлю, привіт, розкажи, що дізналась? Привіт тобі, Наталко. Окрім цього, вимоги дітей науки були такі, що вони просили, аби їм підвищили стипендії, скасували навчання по суботах, та все ж таки почали перейматися проблемами неякісного опалення в гуртожитках та деяких навчальних корпусах. На всі скарги молоді проректор повідомив, що за розмір стипендії відповідає уряд, а не виш, що студенти і студентське самоврядування не має права впливати і навіть і втручатися, а тим більше затверджувати графік навчання, адже це повноваження ректора. А про погане йому опалення, мовляв, було невідомо взагалі. Щоправда, студентам пообіцяли, що всі порушені ними питання і вимоги розглянуть на робочій групі, а от коли вона відбудеться, нам поки що невідомо. У відповідь студенти почали скандувати різні гасла, а саме дійство супроводжувалося такими палкими суперечками з проректором, а одна зі студенток навіть намагалася заблокувати трибуну. Крім того, за нашими даними, студенти та аспіранти вишу наступного тижня мають намір піти зі своїми вимогами вже під будівлю уряду, а якщо їх не почують, то можуть і планують розбити наметове містечко біля Кабміну. Як буде розвиватися ситуація в цьому конфлікті між студентами і керівництвом університету імені Шевченка далі, ми будемо, звісно, спостерігати і вам розповідати, а на цей момент у мене все студія. Дякую, Юлю. Юлія Почувалова про обурених студентів університету імені Шевченка. На вулиці Автозаводській триває реконструкція трамвайних переїздів. Комунальники працюють на 2 перехрестях – на розі з Лугової і Пріорською. Роботи виконують за європейськими технологіями. Деталі знає Богдан Мур'яненко. Нові трамвайні переїзди – немов пироги. Вони складаються з багатьох шарів з різноманітною начинкою. Найнижчий – на глибині більше метра. Основа пирога – геотекстиль. Це спеціальне полотно, яке захищатиме переїзд від вологи, а також коріння рослин. Зверху нього буде ще кілька шарів, зокрема пісок, щебінь, а також полімерна сітка. Після того, як утрамбований ґрунт накрили білим волокном, насипають шар піщаної суміші. Її рівномірно розподіляють по основі. Вирівнюватися, утрамбовуватися, вібрируватися, а потім будуть пліти ложитися. Ну зараз ми робимо готовий котлован цей. Пиріг трамвайного переїзду готують за польським рецептом. Над такою стравою працюють цілодобово і без вихідних. Коли закінчать, він буде зручний і для автівок, і для колійного транспорту. По-перше, це більш шумна конструкція. А по-друге, що ця конструкція буде працювати дуже тривалий час. Гарантія експлуатації десь до 30 років, без ремонту. В літу монолітний блок вставляється рельса, заливається спеціальним компаунтом. При спеціальній температурі вона повинна вистояти на стоянці. Нині один переїзд на вулиці Автозаводській уже відкрили на розі з Пріорською. Тепер перетнути колії можна значно комфортніше. Роботи на перетині з вулиці Луговою завершать на початку грудня. Тоді ж відновлять рух трамваїв. Нині замість електротранспорту їздять автобуси. На цей рік було виділено 12 мільйонів гривень, і ми в ці гроші зробимо 2 переїзди. Це абсолютно нова технологія, європейські стандарти. На наступний рік у нас в планах зробити 18 переїздів. Теж 2 будуть ще на Оболоні. Це Автозаводська Полярна і площа Шевченка.
Загалом у столиці 56 трамвайних переїздів. До 2019-го планують реконструювати усі. Ба більше, за польською технологією наступного року планують відремонтувати покриття на Дмитрівській, Глибочицькій і Кирилівській. Крім колії, там відновлять дорожнє полотно, тротуари і освітлення. Богдан Берненко, Олександр Козуб, телеканал «Київ». У Києві з'явився ще один бювет з артезіанською водою. Після шестирічного простою комплекс знову запрацював на вулиці Теремківській. Пробував воду на смак та дізнавався, скільки свердловин ще планують відкрити наш Вадим Ярошенко. У меру нашому столиці спасибі велике за те, що возобновив от цю водичку, дав, щоб і дітки, і ми пили безплатно цю воду. Задоволений, звичайно задоволений. Дуже приємно, нам недалеко тут ходити, і нормально. Дуже далеко ходили по воду і привозили в бутилях. А тепер у нас рядышком. Спасибо ще раз. На відновлення роботи бювету, що на вулиці Теремківській, 2, місцеві очікували цілих 6 років. 2010-го свердловину, яка тоді була на балансі однієї з академій, відключили. І от після звернення людей до мера бювет знову запрацював уже з новим устаткуванням. Глибина скважини 285 метрів. Эта скважина находится на глубине Юрского водоносного горизонта. Самая глубокая, ну, уровень воды, где, ну, который только возможно достать из глубины недр нашей земли. Бурили скважину, делали камеру, устанавливали насосное оборудование, собственно, ну и все, и подсоединяли потом вот к той альтанке, которая была. Попри початковий жовтуватий колір, вода з бювету повністю безпечна для споживання. Пройшла всі перевірки і без жодної додаткової системи очищення відповідає всім нормам та стандартам. Без жодних доочищень, чистої тари, чистої ємності для пиття. Дану воду можна використовувати для лікування, тому що вона дійсно багата на мінерали, багата на інших речовин, які корисні для організму. Воду обов'язково перед забором повинна зливати для дотримання всіх правил, вона буде безпечна. Нині місто відновлює роботу бюветів, які перебували на балансі різних організацій і з часом вийшли з експлуатації. Торік після простою запрацювали 2 свердловини. У нас план 8 скважин на цей рік і 10 на наступний рік. І до 2020 року ми хочемо відновити всі от 30, які були станом на минулий рік не працюючі скважини, і фактично вивести на всі 187 бюветів, які є в місті Києві, в робочий режим, тому що це якісна і безкоштовна вода для киян. І вже до кінця цього року у столиці запрацюють ще 5 бюветів. Вадим Ярошенко, Дмитро Мошинський, телеканал «Київ». Незламні. У столиці відкрилася виставка до 83-х роковин Голодомору. У новій експозиції у Національному музеї «Меморіал жертв Голодомору» представили 15 історій про тих, хто не зламався. Вони зуміли реалізувати себе, попри пережити у 32-33 роках минулого століття, і стали художниками, письменниками, досягли успіхів у науці та техніці. Серед них, зокрема, художниця Катерина Білокур, письменник Олесь Гончар, видатна оперна співачка Євгенія Мирошниченко, відомий політичний діяч, дисидент, колишній політв'язень Левко Лук'яненко. Цей проект – лише один з перших заходів із вшанування пам'яті жертв геноцидом. У п'ятницю відбудеться прем'єра фільму «Окрадена земля» канадського режисера українського походження Юрія Логового. Основні заходи заплановані на суботу. Також головні заходи, очевидно, відбудуться в суботу тут. Запрошуємо на 14:30 до меморіалу, де відбудуться жалобні заходи за участю громадськості та вищого керівництва держави. І всі вони завершаться тут о 16 годині запалюванням свічок. І водночас запалювання свічок відбудеться по всій Україні і за межами України. За нашою інформацією, близько 32 країн готові будуть підключитися до цієї акції. За даними Українського гідрометцентру, сьогодні та завтра вранці очікується туман, видимість становитиме 200-500 метрів. Загалом у п'ятницю буде хмарно з проясненнями, в день місцями невеликий мокрий сніг, вітер 5-10 метрів за секунду. Температура вночі близько 1-3 морозу, в день 0-2 тепла. Управління з питань надзвичайних ситуацій КМДА закликає водіїв бути обережними на дорогах міста і по змозі користуватися громадським транспортом.
А всі, хто має змогу телефонувати до програми «Столиця», маєте змогу і поставити своє запитання, висловити свою думку з приводу тієї теми, яка буде обговорюватися цієї години. А про що йтиметься? Маємо змогу вже почути від Владислава Красніцького. Привіт, Влади, на кого з гостей чекаєш і про що дійсно будете говорити? Моє вітання, Наталю. Власне, гість програми «Столиця» вже у нашій студії. Я буду радий вітати Олексія Гончарука, голову Офісу ефективного регулювання. З ним поговоримо на наступні теми. Власне, обговоримо скасування Кабміном більше 3,5 сотень підзаконних актів, які регулювали підприємницьку діяльність. І будемо з'ясовувати, що це скасування дасть насамперед пересічним українцям і, відповідно, підприємцям. Чого нам очікувати найближчим часом? Можливо, за цією низкою скасувань будуть ще якісь. Найголовніше, що це дає нам з вами, українцям. Далі поговоримо про те, що в Мінекономіки також заявили про розробку дерегулятивного законопроекту. Також, що він дасть нам в перспективі і яким чином, власне, може відбуватися дерегулятивна політика взагалі в нашій країні. Про це будемо дискутувати вже незабаром, тож чекаємо на ваші дзвінки, долучайтеся до програми, ми стартуємо незабаром. Дякую, Владиславе. Зможете долучитися одразу після останніх новин зі світу спорту від Романа Сагая. Я ж на вас чекатиму за 2 години, о 21-й не пропустіть. Добрий вечір. Усе найцікавіше зі світу спорту на телеканалі «Київ». Віце-чемпіон України з футболу зіграє сьогодні у 5-му турі Ліги Європи. Суперником «Шахтаря» на газоні «Арени Львів» стане турецький клуб «Коньяспор». Турнірного значення для гірників ця зустріч вже немає. У команди Пауло Фонсекі 100% результат за набраними балами після 4 турів. Це дає змогу головному тренерові донеччан провести ротацію у складі та дати шанс тим футболістам, що мали не так багато ігрового часу в офіційних іграх. Протистояння, нагадаємо, розпочнеться о 20-й на арені Львів. Попри нашу перемогу в Туреччині, ми мали складнощі з цією командою. В неї просто відмінна організація оборони. Зазначу також, що суперник є міцним під час виходу в контратаку. Враховуючи те, що я бачив, «Коньяспор» додає з кожним матчем і зустрінеться з нами після 2 перемог у турецькому чемпіонаті. Натомість ми вийдемо лише з одним бажанням – виграти. І поважаємо суперника, усвідомлюючи, що легко не буде. Ще один представник України у футбольних Єврокубках – «Зоря». У ці хвилини вже грає поєдинок 5-го туру Ліги Європи. У Стамбулі луганчани зустрічаються з турецьким грандом – «Фенербахче». Перший тайм при рівній грі голів не приніс, хоча команди по 5 разів влучали у площину воріт. На момент 2-го тайму рахунок залишається 0-0. Хокеїсти столичного клубу «Дженералс» провели, певно, найкращий матч після того, як команду очолив Олександр Сеокант, а також після початку фінансових негараздів у команді, через які її покинули низка гравців. У Броварах у поєдинку з одним з лідерів, криворозьким Кривбасом, 3 рази гості вели у рахунку, причому 2 рази реалізовували чисельну більшість. Але щоразу генералам вдавалося відновити рівновагу. 3-3 за такого рахунку завершився основний час поєдинку, а потім і овертайм. А от серії післяматчевих булітів більш вправними виявилися «Кривбас» 2-1. Кияни після цього поєдинку продовжують посідати 4-ту сходинку. Підопічні Олександра Кулікова – 3-ті за рівності кількості очок з Донбасом. Ребята старались. Я їм благодарен за ігру, за віддачу. От і все. Ті, хто залишились, вони бились до кінця. У мене до них претензій немає. Могли виграти. Ну, так вийшло. Орел и Решка. Мы рассчитывали на такую игру, потому что, в общем-то, подкосило у нас за последнюю неделю 5 человек. Но и хорошая была игра. Где-то в 3-м периоде допустили ошибку, и «Дженералс» одним воспользовался. А, в общем-то, игра понравилась. Молодцы ребята, что выиграли. В общем-то, все идет своим чередом. Работаем. На цьому поки що все. Більше новин не прогавте вже о 21-й.